не конференція. Учительські збори, які проходять у Харкові вже вп'яте. Як виховувати дітей у світі, який так швидко змінюється, і від чого вже варто відмовитися, знають наші кореспонденти. На символ цьогорічної зустрічі на Едкемпі дерево педагоги вішають листівки з побажаннями, що залишити, а чого позбутися в сучасній освіті. Ну, я написала, що у нас є в освіті люди творчі, креативні, а не вистачає тим людям трошки віри в себе, тому що ну, підтримки ми дуже мало іноді відчуваємо від якихось державних органів. Натхненники руху «Едкемп» в Україні кажуть, створюють спільноту відповідальних вчителів. В ній вже 20 тисяч педагогів. Мета – виховати хорошу людину. Ми стартуємо на цій події нову програму соціально-емоційного та етичного навчання. Це міжнародна програма, яка дозволяє відпрацьовувати в школах так звані м'які навички. Вміння працювати в команді, взаємодіяти без конфліктів, знаходити спільну мову – це ті головні навички, на які очікується від дітей, коли вони стають дорослими. З нового року у пілотному проєкті соціально-емоційного навчання візьмуть участь 25 українських шкіл. Будуть представлені для вчителів перші уроки з такої програми. Тобто вчителям треба навчитися, в який спосіб поряд з знаннями, поряд з уміннями формувати у наших молодих людей ті цінності, які допоможуть їхнє життя зробити таким, щоб вони могли самореалізуватися і бути щасливими. Освіта повинна змінитися докорінно, вважають експерти Едкемпу, і пропонують, приміром, ввести урок майбутнього. Сучасні там діти майбутнього мусять вміти в першу чергу не змагатися за перемогу і де результат є досягненням одного, а вчитися будувати команди, комунікувати між собою заради того, щоб досягати успіху спільно, тому що тільки команди в майбутньому досягатимуть успіху. Розширювати кругозір учнів пропонують і через зміну меню шкільного харчування. На нову світову систему перейшли вже 800 шкіл. Їх треба годувати просто їжею, яка існує в світі. Не лише котлетами відбивними, а можна готувати мінестрони, можна готувати чай масала, можна готувати різні європейські та світові страви. Для того, щоб діти не жили ось в такому маленькому світі Радянського Союзу, де не існує закордонних страв, а існує лише котлети по-пажарськи і все. Першими новації підхоплять харківські школи. Найголовніший аспект цієї неконференції – те, що ініціатива йде знизу. І саме представники освіти ініціюють ті питання і ті зміни, які потрібно втілювати в освіті. Вони проходять через органи державної влади і втілюються у практику. Це є основним, коли ти працюєш для людей і коли користь приходить до людей. І я дуже сподіваюся, що Харківщина, яка є лідером 4-й рік поспіль за якістю і доступністю в освіті, надасть свої практики і свій досвід. На підтримку професії вчителя сьогодні ввечері педагоги проведуть флешмоб, створять величезний напис хештег «Вчителюй». Галина Якушко, Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків.